і вітання глядачам телеканалу М-Студіо. Ви дивитесь програму «Актуальне інтерв'ю». У фокусі випуску – IT-сфера та її важливість під час повномасштабної війни. Про це спілкуємося з очільником IT-компанії Сергієм Гаращуком. Вітаю. Добрий день. Власне, почнемо з того, що IT і економіка сьогодні на слуху. Найбільш бюджетопідтримуючі підприємства – це саме IT-сфери. Яка от ситуація зараз? Ситуація така, що і наша IT-компанія, і інші компанії взагалом, як IT-спільнота, допомагають країні під час війни. І це різнопланова допомога. Так? Тобто це допомога в плані IT-діджиталізації якихось процесів, це допомога коштами, донатами, як і компанії, так і самі люди донатять. От, так і там купляємо різне спорядження, робимо програмне забезпечення і так далі, тому подібне. Дуже багато всього. Власне, так і каже, що IT-сфера підтримує мізками, коштами і технологіями. Саме так. Давайте трошки зупинимося на технології. Аби виграти війну, от одна із пріоритетних таких напрямків – це і є IT-сфера, адже це війна технологій. Що в цьому напрямку вже зроблено, ну про що можна говорити в ефірі? Можна говорити про різні речі. Звичайно ж, після нашої перемоги ми більше розкажемо, що і як робилось. От. Можна зазначити, що теж є різні напрямки в плані програмного забезпечення. Це є і бойові системи, які робляться саме IT-мобілізованими IT-шниками, скажімо так, нашим Міністерством оборони, нашим ЗСУ, там, іншими підрозділами. Це так, різні логістичні системи, наприклад. Так? Тобто вони допомагають швидше зрозуміти, що де потрібно, яку техніку куди потрібно відвести, відремонтувати там і так далі. Це програмне забезпечення, яке пришвидшує, автоматизує ті процеси, які тягнулися днями або місяцями. Так? От, наприклад, розпізнавання знімків з супутників. Так? Тобто ці знімки там надаються. От, і щоб їх розшифрувати, раніше на це витрачались дні. Зараз це витрачається на це хвилини, так, щоб донести інформацію до тих людей, яка їм потрібна на полі бою. От саме такими речами і допомагають айтішники, в першу чергу, як мізками. Ну і, власне, дрони – це очі наших захисників. Чи, можливо, є якісь розробки в цьому плані і наших айтішників? Є дуже багато всяких напрацювань. Як ви бачите, це технологічна війна. Нещодавно, до речі, було там в новинах, що дрон, який літає, збив дрон, який їздив. Так? Тобто наш дрон збив там дрона, який там розвідник їздив по полю, там, по дорозі. Так? Тобто ми бачимо, що це більш технологічна війна. І ми завдяки тому, що швидше розуміємо, яким чином можемо покращити наші технології на полі бою, виграємо життя наших захисників. Так? Тобто ми не втрачаємо людей, а втрачаємо техніку там, де це потрібно, це можливо і допомагає виграти. Однозначно, це набагато дешевше, ніж люди. І варто, напевно, запитати про систему захисту, що в цьому напрямку. От сьогодні всіх на слуху ситуація з «Київстаром» і з «Монобанком». І це, я думаю, не перший і не останній випадок. Що, можливо, якісь напрацювання є в цьому напрямку? З таких напрацювань, звичайно ж, є комплексні системи захисту. Під час війни дуже стрімко почав розвиватися такий напрямок, як Cyber Security, це кібербезпека. І групи на базі компанії технічні, і ці групи долучаються до різних служб, спецпідрозділів, військових і так далі, допомагають захистити державні та інші там установи критичної інфраструктури. Так? Тобто, наприклад, ми розробили комплекс захисту всіх сайтів gov.ua, це державні сайти з розширенням gov.ua, і це допомогло втриматись після початку повномасштабного вторгнення, як ви бачили, що було дуже багато кібератак. І от саме така ось зараз і атака на «Київстар». Я думаю, що вже робляться з цього висновки, і там після відновлення будуть зроблені такі комплекс мір, які унебезпечать там майбутні такі випадки. Так? Тобто робляться висновки, допрацьовується програмне забезпечення, комплекс мір по кібербезпеці.
І ми продовжуємо нарощувати там наші сили в цьому напрямку. Тобто роботи звичайно. Не почати так. Край. Завжди з'являється щось нове, на яке треба реагувати. Чи як це працює? Наприклад, запити до вас йдуть від військових, чи від підприємців, чи від бізнесу, і ви реагуєте? Чи навпаки, у вас є ідеї, і ви пропонуєте щось? Ну, буває по-різному. Ми десь самі бачимо, що потрібно допомогти. Десь до нас звертається, до нас, наприклад, звернулася Мінцифра і Служби державної статистики, що для того, щоб зрозуміти там логістику, робити якісь прогнози на майбутнє, дуже важливо правильно збирати, зберігати та оброблювати, аналізувати інформацію, так, і там статистику по країні в дуже різних сферах, це не тільки військові. От. І, значить, наша команда, наша компанія, там вони напрацьовували ці речі, подивилися, як працює служба Держстатистики, і на основі платформи, яку розробила наша компанія ІПАМ, ми зробили квант-хаб-платформу, яка якраз збирає, аналізує, опрацьовує різні дані. Далі цю платформу ми адаптували для Держстат, перевели на українську мову, допрацювали тим функціонал, який потрібен саме Україні, саме Держстату. І вже бета-версія працює, stat.gov.ua, тобто будь-яка людина може зайти, навіть подивитися, як працює ця платформа. От. І от такі речі, вони є, от, я назвав тільки що, це от, нещодавні напрацювання, там, попередні, як ви знаєте, Дія, інші сервіси, вони постійно вдосконалюються. Ми бачимо більше сервісів, більше документів доступних, менше бюрократії і більше діджиталізації в країні, що є супер. Так? Тобто нам заздрять всі європейські країни, не тільки, і ми ще й пропонуємо там свої послуги із діджиталізації таких ось гов-сервісів, там, держсервісів. Така успішна колаборація, вона, напевно, як і досвід навіть із закордонними представниками тієї сфери. Тобто так, ми не пасемо задніх? Так, звичайно, там, ми йдемо попереду, і, як я вже сказав, що наша команда працює тісно з Міністерством цифрової трансформації. Наприклад, вчора в Ужгороді, наприклад, була зустріч з відновленим IT-кластером закарпатським, де ми входимо в раду директорів. Був обраний новий склад, було таке оновлення процесів і планів на майбутнє. І вчора до нас доєдналася команда Мінцифри по Дія Сіті, і вони розказували, яким чином цей проект розвивається, як рухає IT-сферу вперед, чому він корисний, для кого він є. От, і ми також є учасником цього механізму Дія Сіті. Тому от така колаборація, вона показує, що і держоргани, вони діджиталізуються, команда є молодою, працюючою, і без лишньої бюрократії ми питаємо, які є проблеми в людей, у бізнесу, в IT-сфері, і допомагаємо нашій Мінцифрі це все діджиталізувати, перевести в швидкий онлайн-формат. Наскільки активні закарпатці в розробках різних IT-технологій, взагалі IT-напрямку, і як освіта реагує? Чи досить вам кадрів, чи є все-таки брак? Кадрів досить, і в нас є стрімкі плани і на майбутній рік також. Скажімо так, що попередній рік він був продуктивний в тому плані, що IT-сфера продовжує рости, ми продовжуємо працювати і приносити валютні надходження в бюджет країни. Це за попередній рік було 7,5 мільярдів доларів. Це дуже значна така цифра від усіх IT-компаній. Ми продовжуємо далі працювати і оговтались, скажімо так, від ситуації, яка розпочалась того року. Подивилися, що все ж таки нам потрібні молоді кадри, таланти. Тому є дуже великі плани і в нашій компанії, і в інших щодо росту, навчання і залучення там молодих спеціалістів. Тому і тут в Ужгороді, і взагалі по всій країні це, як ми знаємо, зараз такий гібридний онлайн більше формат, тому що з часів ковіду ми навчилися працювати онлайн. І зараз ми навчаємо спеціалістів, як дивимося, як це відбувається в онлайні, чи потрібно долучати експертів, чи потрібно офлайн-формат додавати, в яких випадках, де, для того, щоб отримувати саме тих спеціалістів, на яких зараз є попит. Трошки розкажіть нам, оскільки IT-сфера дуже стрімко розвивається, які зараз спеціалісти найбільш затребувані?
Зараз можу сказати те, що завжди потрібні розробники, завжди потрібні тестувальники, завжди потрібні бізнес-аналітики. Тобто такі ключові основні сфери. Так, і ми побачили, що після початку, після повномасштабного вторгнення, багато і в військовій сфері, сфері спеціальних проєктів, і в сфері клієнтів дуже багато потреба є велика в розробці систем обробки великих даних. Потрібні системи, які захищені, тобто різні напрямки систем кібербезпеки. Так, дуже зараз затребуваний, ми бачимо це на прикладі ось Київстару, будь ласка. Так, третє – це сфера DevOps, так називаємих людей, які займаються інфраструктурою розгортання для розробки і розміщення програмного забезпечення великих платформ, систем. Ось такого типу спеціалісти дуже потрібні. Так, тобто зараз дата-інженери, інженери з інфраструктури DevOps, розробники різного типу, вони потрібні для того, щоб робити ці системи, розміщувати їх інфраструктурно, от, і далі працювати в цих напрямках і захищати з точки зору кібербезпеки. Тобто робочі місця, вакансії будуть вискакувати періодично у цій сфері. І хотіла запитати, чи будь-хто може стати айтішником? Чи тут все-таки якісь треба особливі мати здібності, дані? От який, на ваш погляд, такий портрет сучасного, такого затребуваного на ринку айтішника? Угу. Ну, ви знаєте, по статистиці IT-спеціаліст – це молода людина там, до 35 років, і там переважна більшість – це чоловіки і так далі. Але я хочу і можу сказати те, що на власному досвіді, на досвіді тих людей, яких ми наберемо в різних регіонах, і в Закарпатті, і в Південному регіоні, де я відповідаю, ми побачили, що є і дуже молоді спеціалісти, прямо там зі школи там до нас доєднувалися, да, за згодою батьків, так є і спеціалісти вже там старшого віку, так, там 50-60 років, там, да, які там продовжують з нами до сих пір працювати. Вони повністю в тренді. І бачачи це, що треба, перше, це англійська мова, звичайно, тому що все в онлайні, всі комунікації, навіть між членами команди, вони тільки англійською мовою, тому що команди у нас гібридні, працюють в онлайн-форматі. Це може бути Угорщина, це може бути Словакія, Україна, Польща, там, і Америка і так далі. Тобто дуже багато там спеціалістів можуть працювати разом і спілкуватися можуть тільки там англійською мовою. По-друге, це бажання і така витримка. Да? Чому? Тому що ось у нас є, наприклад, курс IT Fundamentals for Switchers. Це фундаментальний базовий курс для свічерів, тобто тих людей, які змінюють будь-яку професію на IT. Да? Тому можна сказати з впевненістю, що будь-хто може стати айтішником. Можна пройти цей курс онлайн безкоштовно і зрозуміти, ким людина хоче, бажає бути в сфері IT. Там, бізнес-аналітиком, розробником, девопсом там, і так далі. Далі вже фокусовано пройти теж онлайн і теж безкоштовний курс, залучаючись підтримкою технічних експертів там, нашої, інших компаній. От. І долучатися до сфери IT. Але на це все потрібен час, витримка і дуже велике бажання. Там. І якщо це в людини є, плюс постійна підтримка рівня англійської мови, цього абсолютно достатньо в будь-якому віці долучитися до IT-сфери. Так? І портрет айтішника, він дуже простий. Я б його спростив так, що це переважно більшість людей живе там більше 80% в містах. Це великі міста, це там переважно там більш молоді люди. А якщо ми побачимо практично, то це абсолютно може будь-хто і з будь-якого міста чи селища там доєднатися до ті без проблем. Аби був інтернет і ноутбук, там все можна. Давайте поговоримо і про перспективи галузі. Чи очікуємо якийсь прорив найближчим часом, чи маємо просто в плані вдосконалення? Які плани на майбутнє? IT-сфера, вона дуже стрімко росте. Мені сподобалось вислів одного з IT теж керівників. В понеділок була там конференція по синергії, по навчанню. От, дуже велика масштабна, з залученням Мінцифри.
І там була така фраза, що є такі розробники там JavaScript, да, і поки цей розробник доїжджає умовно від дому до офісу, то вже його знання застарілі. Так? Тобто дуже стрімко змінюються технології. До чого ми зараз ідемо? Ми бачимо на прикладі, на жаль, війни, те, що технології переважають, і тільки так ми можемо перемогти, і в нас немає вибору, як тільки більш стрімкіше, ніж воно навіть є, розвиватися і залучати ці технології до різних розробок. Це, наприклад, і віртуальна реальність, і доповнена реальність. Так? Чим вони допомагають? Вони допомагають в розробці курсів дронів. Так? Тобто, наприклад, людина має, навіть сидячи там, да, за комп'ютером вдома, в офісі, на курсах, може долучитися, навчитись управляти дроном без дрона. Так? Тобто, дивлячись ці 3D-окуляри там, і використовуючи програмне забезпечення. Це і робототехніка, яка допомагає там, розмінування, допомагає розвідувати там, дані, да, і там, в інших сферах. Дрони, да, це дрони, ми звикли бачити там в новинах, як вони знищують там техніку ворогів, це там зрозуміло, окей, але ще ми потрібно, щоб зрозуміло, що є дрони, які спасають життя, так? Тобто медиків, наприклад, бойових вчать працювати з дронами, щоб допомогти скинути якісь пігулки, якісь термінові ліки, да, пораненим на полі бою, тому що туди немає там доступу, або скинути додатковий турнікет, або є дрони, які можуть доставити пораненого, відтягнути там з поля бою, да, це на колесах там, і, там, і так далі. Є дрони, які допомагають розмінуванню. А після війни ми можемо злучати всі ці дрони, всі ці системи управління дронами. Для чого? Для того, щоб керувати і вчасно доставляти те, що необхідно на будівництві, там слідкувати за ходом будівництва. Можемо злучати дрони для того, щоб дивитися за врожайністю і допомагати сільському господарству, да, в там, розкиданні добрив, в, щоб посіяти, зібрати врожай, там, слідкувати за ходом цим всім, де там треба полити чи ще щось зробити. Тобто дуже багато сфер використання того, чого, над чим зараз працюють айтішники. От. І робототехніка, дрони, програмне забезпечення, воно все буде в нас залишатися. Ми отримуємо унікальний досвід, і це позитивна сторона, да, там, всіх розробок. Ми розуміємо, куди далі рухати і як перевикористати в майбутньому цивільному житті після нашої перемоги все те програмне забезпечення, всі ті дрони і всі ті там технології, які зараз розвиваються. От як ви вважаєте, чи не занадто люди залежать уже від технологій? Ну, от бачимо, приклади буває, що життя зупиняється, якщо забудемо банально телефон вдома. Угу. Але чи не веде це теж до якихось негативних явищ? Це ваша думка? Моя думка така, що треба дивитись на всі технології, на штучний інтелект, який зараз на слуху всіх, там, той же ChatGPT там, і так далі. Так? На це потрібно дивитись не як на загрозу, а на як інструмент, який дуже допомагає в житті, там, в роботі і так далі. Тобто, якщо ми, наприклад, навчилися гуглити і знаходити потрібну інформацію, то з штучним інтелектом ми можемо задати питання і отримати агреговану інформацію, аналіз, вже проаналізовані висновки і інформацію для того, щоб зрозуміти, як діяти далі і прийняти правильне рішення. Тому я б дивився на всі ці речі, як на інструменти, які нам допоможуть і вже допомагають. І хочу сказати те, що ті люди, там, і ті айтішники, які використовують новітні технології, використовують штучний інтелект, от, і дивляться на розвиток не тільки там програмного забезпечення і там хардвер, тобто заліза, там дрони, там всі інші речі. Якщо вони це використовують, значить вони будуть в тренді і це допоможе. А якщо далі працювати, рухатись, розвиватись і рухатись сферою, і там людині по кар'єрі і так далі. Якщо не буде використовувати, значить це буде значно повільніший процес. Да? Тобто, якщо гуглити, то це ми затрачаємо час. Якщо ми просто запитаємо у ChatGPT, ми отримаємо зразу ж відповіді агреговані. Ну, найбільша загроза – це, напевно, коли техніка замінить людину. Ну, і, власне, і навіть наші українці переживають, чи не стане менше робочих місць, менше роботи завдяки діджиталізації. Угу. Ну, я можу сказати те, що на базі
навчання наших джуніорів, так, тобто молодших спеціалістів, ми бачимо те, що з новітніми технологіями, бачимо те, що потрібні дата-інженери або девопси, або кібербезпека. Ми просто додаємо ці якби частинки, курси, додаткову інформацію і донавчаємо молодих спеціалістів бути в тренді того, де ми є зараз, та, або до чого рухаємося. От, тобто просто додаємо новітні інструменти і отримуємо вже молодших спеціалістів, більш кваліфікованих і в тих напрямках, яких потрібно, з залученням нових технологій, там, штучного інтелекту і так далі. Особисто ви скільки часу проводите без різних видів технологій? Тобто уявімо таку абстрактну ситуацію, що нема нічого. Чим ви займаєтеся? Цікаве питання, дуже класно. От я провожу там переважно більшість часу з комп'ютером, з ноутбуком, технології, навчання. Це постійно статті. Зараз це не тільки IT, а зараз і це мілтек, так, тобто військова сфера. Ми всі читаємо для того, щоб зрозуміти, як технології залучити, допомогти. Ну, наприклад, дуже багато статей про зв'язок, як працює, як захиститись від дронів, як захистити наші дрони і так далі. Тобто дуже багато на це витрачається часу і вкладається в розвиток. І я сподіваюся, що так роблять і всі інші айтішники. Але на вихідних я намагаюся закрити ноутбук, відкласти телефон, провести час з сім'єю, з дитиною, вийти погратися, якщо є сніг, пограти в сніжки, зліпити снігову бабу. І трошки відпочити від цього всього. Або, наприклад, я полюбляю грати на барабанах. Да? І коли просто відволікаєшся, навіть у мене була звичка і режим такий, що в суботу там, або в неділю там, на 8 ранку я їздив на барабани раніше. І хоч і рано встаєш, хоч і вихідні, але працюючи, граючи на барабанах, це є розсинхронізація і переключення на інший вид діяльності. Він дуже розслабляє і допомагає відновитися для робочого тижня і наступної там роботи, розвитку і так далі. Друга річ, це я дуже полюбляю програвач на пластинках. У мене дуже є пластинок багато, я їх збираю і полюбляю слухати якісну музику на програвачі. Третій момент – це читання книжок. Тобто, бачачи розвиток технології, ми не можемо наших дітей відволікти від планшета, телефона і всіх цих девайсів. Тому, показуючи приклад того, що папа і мама читають книжки, ми допомогли додати до планшета, до девайсів ще і книжки. Хай це будуть комікси, наприклад, як моєї дитини. Він дуже полюбляє різні комікси. Ми можемо подивитись кіно про там, цих захисників Марвел і так далі. То воно цікаво, почитавши книжки разом або от, на вихідних, займаючись іншими видами діяльності, це допомагає переключитись і там, більш завзято взяти за роботу. Що перше зробити після перемоги? Після перемоги, я думаю, що всі поїдуть в Крим відпочивати. От, я думаю, влітку 100%. От, хотів би взяти просто машину, поїздити країною. Всі ті міста, де не був. Друге, подивитись, чим можна буде допомогти вже не з точки зору мілтек, так, а з точки зору IT відновлення країни. Тому що я вважаю, що після нашої перемоги буде багато проєктів, відповідно, дуже багато діджиталізації по відновленню. І ці всі проєкти, вони будуть результатами цих проєктів, будуть продукти, яких ми будемо використовувати дуже швидко з допомогою наших партнерів, я вважаю, відновимо країну. І будемо стрімко розвиватись, допомагати іншим країнам. Тому що інші країни теж будуть зацікавлені в нових продуктах і в нашій IT-сфері, яка дуже крута в Україні. Що ж, успіху вам у всіх ваших справах, у всіх починаннях. Це дуже важливо і дуже потрібно для перемоги України. Дякуємо за таку розмову. А вам, глядачі, що були з нами, ви дивились програму «Актуальне інтерв'ю». Працюємо на перемогу.